Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – рибоохорона Миколаївщини. Що є водні біоресурси і чому їх треба охороняти? А також, де можна рибалити у період нересту і що потрібно зробити для збереження водних біоресурсів, дізнаємось у нашого сьогоднішнього спікера. В студії заступник начальника відділу охорони водних біоресурсів Миколаївського рибоохоронного патруля Олексій Кравченко. Олексій, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Олексій, будь ласка, що є водними біоресурсами нашої області і які вони мають особливості? Ну, взагалі, по визначенню, яке наявне в чинному законодавстві України, водні біоресурси – це сукупність живих організмів, життя яких неможливо без води. Це так, щоб було зрозуміліше. До їх складу уходять всі види риб, молюски, які проживають у воді, безхребетні, а також водорості, життя яких також неможливо без води. Щодо водних біоресурсів Миколаївської області, то їх кількість є досить різноманітною, залишається різноманітною. Якщо вас цікавить по назвам, то це риба, карась, щука, плітка, окунь, сом. Багато, дуже багато назв. На жаль, деякі з назв залишилися лише на бумазі. Дуже мало залишилось цих видів риб з певних причин, але кількість таку різноманіття ще є, ще залишається. Ще, слава Богу, залишається. Так, так, ще залишається. Ну, наприклад, от, якщо взяти минулий місяць, нашими інспекторами Миколаївського рибоохоронного патруля у Бузькому лимані навпроти мікрорайону Намив, ближче до дідової хати Мала Карениха, було витравлено сітки, незаконні знаряддя лову, під час діставання з водойми яких з'ясувалося, що до цих сіток потрапив осетровий вид риб – сиврюга. Це червонокнижні, всі осетрові є червонокнижними видами риб. Така сиврюга до розміром десь сантиметрів 80-90. Її буквально в сенсі слова вирізали з сіток, оскільки... Вона загинула вже? Ні, ні, вона була жива, слава Богу, вона була жива, і вирізали сіток, і відпустили у водойму, у середовище природного існування. А як вона потрапила до наших вод, це залишається таємницею? Ні, можливо, заблукала? Осетрові види риб, вони хоча і живуть у морі, але не реститись, вони заходять до прісноводних водойм. А стерлядь, сиврюга, то вони взагалі є більш прісноводними видами риб. Тут зайшла до нас у гості, так сказати, і потрапила у сітки. І ви її врятували. Так. З початку квітня на водойомах Миколаївщини діє заборона на добування водних біоресурсів. Будь ласка, Олексій, розкажіть детальніше про її особливості і строки. Строки цієї заборони. Така нерестова заборона є щорічною. Вона встановлюється відповідно до чинного законодавства, а саме правил природного та любительського та спортивного рибальства і правил промислового рибальства у басейні Чорного моря. На підставі науково-біологічних обґрунтувань наукових установ, наукові установи дані обґрунтування розробляють, нами підготовлено та видано наказ про встановлення заборони на добування водних біоресурсів у 2019 році. Ця заборона стосується як промислового добування риби, так і любительського добування. В основному на водоймах Миколаївської області, відповідно до даного наказу, заборона встановлена з 1 квітня. Ну, все залежить від водойм.
Наприклад, серед основних річок, основних водних артерій Миколаївської області, якими є Інгул, Південний Буг. На Інгулі любительське рибальство заборонено з 1 квітня по 30 червня 2019 року. На Південному Бузі з 5 квітня по 25 травня. На Інгульці в межах Миколаївської області, ну, він протікає і в Херсонській області, в Миколаївській, потім в Кіровоградській, з 10 квітня по 15 червня. І ця заборона, до речі, стосується не тільки цих річок, а і всіх їх придаткових систем. Ці всі невеличкі річки, джерела. Водні водойоми, так? Так, так. Уся придаткова система даної водойми. У Дніпровському лимані і Бузькому лимані з 5 квітня по 5 червня встановлена нерестова заборона на лов риби. У Березанському лимані також з 5 квітня по 5 червня. І Тілігульський лиман – це 1 травня по 15 червня. В усіх інших водоймах у нас річок досить багато. Дана заборона триватиме з 1 квітня по 30 червня 2019 року. Крім цього, наказом заборонено лов річкового рака в зв'язку з тим, що відбувається линька, парування, відкладення ікри у раків. По всій території області по 30 червня триватиме заборона. Вона взагалі встановлена з 1 січня, ще з 1 січня, по 30 червня. І під час другої линьки з 20 серпня по 20 вересня також буде заборона на добування річкового раку. Олексій, будь ласка, ви сказали, що є рибальство любительське, а є спортивне. Чим вони відрізняються? Ну, законодавчо воно майже нічим не відрізняється. Все одне, так? Так. У нас є дзвінок в студію. Добрий вечір, ви в ефірі. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Меня зовут Евгений. Я хотів би задати такий вопрос. Я от взагалі сам рибак. Кожен рік ми ловили рибу. Риби було багато. Того ж бичка. Було завжди багато в ріці. Останніх 5 років бичка нету. В Александровке, в Селюге, Тягаре, Волокуши, практически каждый божий день. И записывают это как контрольный лов. На центральном рынке в море рыбы завалено. И судак, и сом. Иногда простреливают и та же осетрина. И это в море. И так длится каждый год. Что делает рыбинспектор? Почему не накрывается? Раз и кругом продают. Вы сейчас рассказываете, что рыбы нет. А как она может быть? Кто покрывает все это дело? Заводы не работают, сбросов нет. Почему рыбы нет? Угу. Куда она делась? Почему в Александровке каждый божий день тягают волокуши? Куда смотрит рыбинспектор? Почему нет никаких действий? Спасибо вам за запитання, Євген. Будь ласка, Олексій, таке непросте питання. Якщо питання про Олександрівку Херсонської області, наскільки я розумію, це Дніпровський лиман, то це питання не до нас. У нас зона контролю – це територія Миколаївської області, за виключенням акваторії Чорного моря. Це, там працює інше управління. Що стосується відсутності риби у воді, і при, як чоловік сказав, що заводи не працюють, викидів немає, а риби при цьому також немає. Та ні, це неправда. Скільки викидів? Дуже-дуже багато. І яскравим прикладом цього є минулорічні замори того ж самого бичка у місті Миколаєві. А вибачте, минулого року у місті Миколаєві було декілька проривів каналізації. Куди ця каналізація пішла? Куди? Вона пішла водостоками до Південного Бугу, до Інгулу, до Бузького лиману.
і вона сіла там. І якість води в наших водоймах при такій відсутності скидів, ну вибачте, підійдіть до, на набережну у місті Миколаєві і подивіться на воду, якого вона кольору. Тобто скиди є, і це результат життєдіяльності людини, від побуту, це використання миючих засобів, які потім не фільтруються і також уходять у воду. Це та ж сама каналізація, це відсутність належним чином очищених цих скидів, стоків, досить значна кількість сміття. Досить значна кількість сміття на берегової лінії. Ті ж самі пляшки, пластик, все, що завгодно. Все, що завгодно на берегової лінії. Звідки це? Люди. Це ті ж самі люди, які відпочивають, там, рибалять. Все воно потрапляє до водойми, а природа, вона, вибачте, як то говорять, не резинова. І не може довго терпіти. Що стосується продажу водних біоресурсів на ринках міста Миколаєва, Миколаївської області, особливо в період нересту, ринки відпрацьовуються регулярно. Особи, які продають рибу без відповідних оформлених належним чином документів, відносно них складаються протоколи про адмінправопорушення, які потім направляються до суду, як і всі інші. Риба вилучається. Справа в тому, що у нас мало хто знає, що є таке поняття, як спеціальне товарне рибне господарство і суб'єкти аквакультури. Це дані суб'єкти вирощують рибу у своїх умовах. При цьому, якщо у суб'єктів СТРХ, СТРГ, спеціальних товарних рибних господарств, у них у режимі може бути прописано, що заборона, от на них розповсюджується нерестова заборона також. То для суб'єктів аквакультури на них ця заборона не діє. І тому вони мають право, вони самі зариблюють свої водойми, які використовують, вирощують цю рибу, а потім продають. Вони для цього і створювались. І, як правило, от в період нересту продається риба саме таких водойм. Не тільки Миколаївської області, міста Миколаєва. Це такий же самий товар, як і будь-який інший, привозиться із Херсонської області, із Черкаської області, із Сумської, Чернігівської областей. Це той самий товар. Також само і раки. В Україні досить багато суб'єктів господарювання, які вирощують раків не в природних умовах, а в домашніх умовах. Домашніх умовах, так. Наші колеги зі служби новин Олександр Гордієнко та Ігор Чорний взяли участь в рейді разом з патрулем рибоохорони. І, зокрема, зафіксували випадки браконьєрства. Саме про браконьєрство йшла мова на початку нашої програми. Я прошу відеосюжет. Трав, а саме кішка з гачками, виявляє як повздовжні, так і сітки, що стоять поперек берегу. В період нересту та заборони любительської ловлі їх кількість збільшується. Видно візуально, що сіть прив'язана до камишу. Візуально можна побачити, що сітка прив'язана до очерету. Якщо ставлять поперек річки – вбуг. Тобто видно також. Трал кидаємо, з тралом ходимо і чіпляємо тралом. А візуально їх видно, тому що зараз тарань. Вся риба йде до берегу на нерест, і сітки можна побачити. Ну ось, може сьогодні пощастить. Пощастило. Знайшли одну сітку. Да, бач, карасик. Ось він, да, бачите, одні розтілся вже. Ось кожі закрай. Оп.
Рибоохоронний патруль витягнув сітку завдовжки 50 метрів. В забороненому знаряді лову знаходились краснопірки, окуні та рань. Найменша особина розміром з долонь. Трапляються і ракуловки. Так само трал. Так само трал кидаємо, чіпляємо і пішли знімати. Так як і сітки, вони ставлять шнури і на шнури підв'язують їх. Все те ж саме. За словами інспекторів, значно важче знайти власників незаконних знарядь лову та притягнути їх до відповідальності. Зараз сітку можна вільно придбати в мережі інтернет. Знаряддя лову не з дешевих, кажуть у відділі охорони водних біоресурсів. Але зі свого боку ми вибиваємо таке підґрунтя шляхом тралення водою, діставання сіток з водою, які потім знищуються. Враховуючи їх досить значну вартість, то людина, яка вже не має такої сітки, подумає у майбутньому, чи варто їй покупати нову сітку, щоб займатися браконьєрством, оскільки вона все одно буде витравлена нашими інспекторами. Безперешкодна купівля заборонених знарядь лову – не єдина проблема, про яку кажуть інспектори. Коли вода холодна, сітка може стояти у водоймі досить довго і приходиться довго чекати на браконьєра, який прийде за цією сіткою. А потім ще й піймати, як то кажуть, за руку при тому, як він буде витягувати сітку з водоймами. Піймавши браконьєра, його затримують. Складаються матеріали та направляються до суду. Суд виносить штраф. А також ця людина має в повному обсязі відшкодувати збитки, завдані водному господарству України. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. І сьогодні тема нашого ефіру – рибоохорона Миколаївщини. Олексій, будь ласка, ми побачили відеосюжети. Зараз, я думаю, що настав час поділитися вам результатами рибоохоронної роботи. Будь ласка. Я скажу коротко, за один тиждень, от від початку нерестової заборони, з 1 квітня по 8 квітня поточного року, Миколаївським рибоохоронним патрулем було викрито 49 порушень природоохоронного законодавства, з яких 33 порушення – це грубі порушення правил рибальства, тобто із застосуванням заборонених знарядь лову або перевищення добової норми вилову. У правопорушників вилучено 134 кілограма водних біоресурсів, незаконно добутих або ті, що незаконно реалізовувались, а також 58 незаконних знарядь лову. І нараховано збитків, завданих рибному господарству України, на суму більше, ніж 115 тисяч гривень. А скажіть, будь ласка, це багато чи мало? На ваш погляд, як спеціаліста? Скажімо так, недостатньо. У цьому напрямку працюємо, і показник має бути досить вищим. Досить вищим. На Миколаївщині триває облаштування штучних нерестовищ на Південному Бузі, Інгулі та Софіївському водосховищі. Про цей процес та його мету – ще один сюжет наших колег зі служби новин. Прошу. Катер відходить від берегу. На борту співробітники рибоохоронного патруля. Борт рухається вздовж Південного Бугу. На місці призначення на іншому човні вже працюють колеги водних патрульних. Штучні нерестовища значно покращують процес відтворення водних біоресурсів та підвищують ефективність нересту. Значні зміни клімату, вплив людини призвели до зменшення запасів рибних в річках. Тому Миколаївським рибоохоронним патрулем проводяться заходи з поліпшення умов нересту. Вздовж лінії очерету простягається мотузка з буями, до якої з інтервалом від 50 см до метру прив'язується гілля сосни. Штучне нерестовище встановлюється на водоймах в місцях, там, де низький рівень рослинності. Такі гнізда забезпечують оптимальні умови для нересту, коли риба відкладає ікру на плавучих таких гніздах.
вона утримується на однаковому рівні, на глибині одинаковій, що дозволяє збільшити шанси на відтворення риби. Сосна забезпечує плавучість, гілля знаходиться на одному рівні. Під час нересту окуні, тарань, коропові відкладають ікру саме на плавучих нерестовищах. Процес нересту буде поліпшений в першу чергу за рахунок того, що дані нерестовища будуть промиватися раз на 2-3 доби, і ефективність викльовування з ікри молоді риб буде поліпшена. Програма нерестовища на обласному рівні запроваджена рік тому. Це результат співпраці рибоохоронного патруля, місцевої та обласної влади. Кошториса цього проєкту немає. Це запроваджено на рівні, будемо так сказати, ініціативи громади. Тому ми перші кроки робимо, як завжди, безкоштовно, для того, щоб залучити громаду і зробити це більш фахово, більш гідно на сьогодні, щоб це все виглядало, не залучати бюджетні кошти до цієї справи. В Південному Бузі понад 3,5 тисячі нерестовищ вже встановлено. Планують більше 5. Трохи менше буде в Інгулі та менших водоймах. Це тема дня, ми працюємо в прямому ефірі. Олексій, будь ласка, як давно запроваджена практика створення штучних нерестовищ? Чи можете озвучити результати? Знову про результати. Така практика взагалі існувала завжди в органах рибоохорони. Ще за радянських часів і за часів незалежності України. Миколаївським рибоохоронним патрулем у цьому році вперше робляться подібні заходи. Минулого року встановлювали штучні нерестовища, але їх в основному встановлювали користувачі водних біоресурсів, ті ж самі спеціальні товарні рибні господарства, для того, щоб забезпечити належним чином нерест на своїй ділянці водойм. Цього року за масової підтримки і користувачів водних біоресурсів, і громада не залишилась осторонь, і органи місцевого самоврядування встановили вже досить значну кількість цих штучних нерестових гнізд. Якщо говорити про результати, минулого року перевірялись дані штучні гнезда нерестові, була на них ікра, досить багато на них було ікри. Цього року ось лише з понеділка будемо перевіряти, оскільки температура води у водоймах ще не дозволяє рибі почати повноцінний нерест, відкладання ікри. Для цього температура повинна, ну, для тої ж тарані, плітки, повинна бути від 13-14 градусів. Зараз 10 градусів тепла. Тобто, в принципі, встановили вчасно. Тепер залишається лише дочекатися, коли риба віднереститься. Будемо перевіряти. Я сподіваюся, що результат буде позитивний. А скажіть, будь ласка, де можна рибалити у період нересту? І взагалі, чи можна рибалити? Відповідно до чинного законодавства, у період нересту любительське рибальство дозволяється на спеціальних ділянках водойм, визначених органом рибоохорони, також за науково-біологічним обґрунтуванням наукових установ Академії наук України. Відразу після видання наказу про нерестову заборону, наступний наказ Миколаївського рибоохоронного патруля був про встановлення таких ділянок на території Миколаївської області. Вони є і на річці Інгул, і на Південному Бузі, і на Бузькому лимані, на Березанському лимані. Ну, повністю з даними ділянками, які наявні у вигляді інтерактивної карти, можна ознайомитись на сайті Миколаївського рибоохоронного патруля. Там і наявний і сам текст наказу, перелічені дані ділянки, їх видно наочно.
такі ділянки, а також на карту нанесені природні нерестовища, в межах яких заборонено добування риби. Олексій, у нас залишається лише хвилина. На чому б ви хотіли акцентувати увагу наших глядачів в першу чергу? В першу чергу я хотів би акцентувати увагу на принципі єдиності закону. Що закон має бути єдиним для всіх. Чи будь-то промисел, чи будь-то любительське та спортивне рибальство. І хотілося б сподіватися, що ми нарешті почнемо поважати і закон, і почнемо поважати природу. І в першу чергу потрібно не кудись тикати, вибачте, пальцем, а почати з себе. В першу чергу. І зазирнути у себе, і запитати, а чи все правильно я роблю, і чи все законно. Як це не було б важко, але це треба зробити. Спасибі вам, що ви завітали до нас в студію. Дякую. Це була тема дня, ну а наступну тему підкаже наступний день. На все добре.